Вони були створені як ескізи і планував він зробити їх великими, живописними, біографічними творами. Ну, але так, на жаль, склалося, що він не встиг того зробити, і тому формат тут не зовсім стандартний. Вони взагалі в оригіналі це невеликі речі, які на аркушах А4 формату виконані, але тут вони відскановані, збільшені, роздруковані в такому вигляді. Це сторінки щоденника, власне. Душею він був там, він був серед тих людей. Він постійно слідкував за подіями, і в нього сотні ескізів, сотні малюнків, сотні цих відгуків, бо він повинен був висловитись. Хоч художник покликаний нести світло і надію, але тут в цих роботах ми бачимо білі, бачимо переживання. Це якби не такі класичні твори графічні, але вони покликані передати враження і передати думки від цих подій. Мої роботи в Хмельницькому експонуються вперше. До цього вони були на декількох виставках всеукраїнських в Києві. Вони складні, ці роботи. Це не ті, які можна повішати в офісі або над ліжком. Але вони наштовхують на асоціації, на переживання.